Привіт, друзі! Компанія Xiaomi насправді випускає дуже багато гаджетів. І вона це робить як своїми силами, так і за допомогою суббрендів або компаній-партнерів. Ви вже, мабуть, бачили гігантські містори, де можна придбати самокати, телевізори, робити пилосмоки та навіть холодильники з печами. Та сьогодні в нас, як ви вже зрозуміли, незвичайний товар від компанії Xiaomi, і це Mi Desktop Monitor 1C. Та ви знаєте, він взагалі виповнив дусі компанії Xiaomi. Дуже гарні характеристики. Найкраща ціна на ринку. І, друзі, як ви розумієте, ми його розглянемо повністю сьогодні і відповімо на запитання, чи все в ньому так гарно, як здається. Але перед цим обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал Алло. Бо саме тут публікуються найцікавіші новини, акції та знижки, і все це українською. Тому швидше переходьте за посиланням в дописі. Добре, що ми почнемо? А, звісно ж, з комплектації. І, друзі, я повинен вам сказати, що тут є все, що потрібно для звичайного монітору. Тут є ніжка, яка складається з двох частин. Цікавий шестигранник з викруткою та блок живлення. Так, саме завдяки тому, що функції перетворення енергії знаходиться поза монітором, вдалося зробити його надтонким. Товщина цього Mi Monitor 1C складає всього 7,3 мм. Та взагалі основною особливістю цього монітору є мінімалізм. Мінімальні рамки, мінімальна товщина та мінімальна кількість роз'ємів. Тому що на корпусі я знайшов лише VGA та HDMI входи, що для деяких стане недоліком, як і відсутність кріплення на стіну. Ніжка, вона нібито теж стала жертвою мінімалізму. Так, вона виглядає дуже стильно і якісно, бо зроблена з алюмінію. Але регулювати завдяки ній можна лише нахил вперед і назад. Ні висоту, ні горизонт змінити неможливо. Ну і сам дисплей. В нас тут діагональ 23,8 дюйми і роздільна здатність Full HD. Так, це IPS-матриця з співвідношенням сторін 16:9. Але найцікавіше – це частота розгортки. Тут вона складає 75 Гц. Це вам дасть більш плавне повсякденне використання та приємний геймплей в порівнянні із звичайними 60-герцовими дисплеями. Але, геймери, для вас дуже важлива інформація. Фрісінка тут немає. Добре, і ми переходимо до кольорів, бо це дуже важливо в будь-якому дисплеї. Та зважаючи на ціну цього монітору, все тут дуже добре. Звісно, це не професійний монітор для роботи з кольорами, але багатьох він точно задовільнить. Тим паче, що сам монітор дає можливість налаштувати яскравість, контрастність, кольорову температуру, а також обрати один із режимів роботи, де з заводу виробник підготував пресети під різні сценарії використання. І, до речі, все це регулюється за допомогою ось цього джойстику, який є одночасно і кнопкою живлення. Але все ж таки один недолік є щодо самого дисплею. В нас тут не дуже яскрава матриця, тобто приблизно 250 кандел. І якщо ви будете працювати в дуже освітленій кімнаті, можливо, деяку інформацію вам буде дуже важко роздивитись. Але якщо підвести риску під цим оглядом, то можу з упевненістю говорити, це один з найкращих моніторів за свої гроші. Він собі поєднує дуже якісний, гарний дизайн та добротні матеріали. Ну і зрозумілі налаштування. Тож, якщо ви обираєте монітор під повсякденне використання, то, звісно, 1C – це дуже кльове рішення. Ну що, друзі, до нових відео на каналі Алло, і з вас, звісно, коментар, яким монітором ви користуєтесь. Бувайте!